Чи Захід взагалі думає про те, що робити з Росією потім? Думає, але не знає. Він не знає, якою має бути ця Росія, щоб з нею можна було розмовляти і жити на цій планеті. Проблема Росії не тільки Путін, не тільки російське керівництво, а сьогоднішні росіяни, які радо підтримують цю війну в своїй більшості. Які живуть абсолютно іншими цінностями. Захід не знає, що робити з Росією. Він там збирає тих, хто призначив себе опозицією. Позиція, яка самопризначена російська, каже: От ми там зробимо демократичну Росію. Звучить маразматично, але тим не менше, Захід це теж слухає. Є багато каналів спілкування з Росією, ну не публічних.